короткий екскурс. Продукт відносно новий. І на сьогоднішній день в Україні його виробляють навіть як біологічно активну добавку в Харкові. Досить прекрасний препарат. Але що ми звернули увагу? Продукт відносно новий і на спосіб його отримання досить простий. На перший погляд досить простий. Для цього потрібно що мати? Принаймні трутневу вищину, виростити трутневі личинки, відібрати їх, гомогенізувати і отримати такий прекрасний продукт, біологічний стимулятор, який прекрасно працює. Я, до речі, зрозумів, що я не все про нього ще знаю, не дописав, ви зі мною потім поділитеся. Але що цікаво, чим цей цікавий продукт сьогодні? Чим він може бути корисний для пасіка? Ну, гомогенат та гомогенат. Ну, наприклад, я думаю, що ви всі його знаєте, так? Отримати його дуже просто, ще раз. Але хотів би звернути на вашу відразу часу небагато, але хотів би звернути увагу, що із точки зору гігієни найкраще отримувати цей продукт правильно, як і будь-які продукти бджільництва, правильно відразу, і використовувати світлі стільники, трутневі світлі стільники, не темні стільники для вирощення. Хоча є тут технологічний прийом, що матка не завжди хоче відкладати, більше хоче, вірніше відкладає яйця у темніші, ніж у світлі. Але з точки зору гігієни і отримання якісного продукту, він краще буде, ніж у темних. Ну, сьогодні різноманітні, на ринку сьогодні різноманітні продукти. Є стільник, є штучний стільник. Є штучна вощина. Прекрасно, ми сьогодні можемо працювати. Все для того, щоб ви могли отримати такий продукт, сьогодні на ринку є. Прошу далі. Це великий вклад у розвиток цього продукту і просування його на ринку зробила Ганна Миколаївна Гречка, українська відома вчена, яка розробила і структуризувала цю технологію отримання цього продукту. Ви можете спостерігати, що це таке, якщо хтось не знає. Це і колір, і світло-жовтий, і який запах, і що там повинно бути, це все вже сьогодні відомо. Прошу. Слід додати лише до того, що в цьому продукті, окрім того, що ми вже сьогодні знаємо, що там і гормональний продукт, є велика кількість мінеральних речовин. От вони, будь ласка, зверніть увагу. І кальцій, і фосфор, і що там тільки в ньому немає. Дуже багато. І це вже відомі речі. Я тільки зараз трошки по екскурс веду. Прошу далі. Дуже з цим продуктом насправді потрібно трошки бути, хто займається апітерапією, трошки більш-менш обережно, тому що все-таки це гормональний продукт. І якщо подивитися на таблицю, то бачите деяких гормонів, які, скажімо, ми говоримо, що він прекрасно стимулює чоловічу силу, але гормонів жіночих в ньому теж багато. Тому не завжди потрібно підходити з точки зору апітерапії, до цього продукту потрібно приходити дуже виважено. Прошу далі. Також є велика кількість вітамінів. Особливо цей продукт можна прирівняти той, який має вітаміни групи В. Звідки тут взялася велика кількість вітамінів групи В? Щоб не повертатися назад, часто пасічники використовують для виготовлення трутневого гомогенату личинки старшого віку. Личинки старшого віку вже споживають який продукт? Чим бджоли годують? Пергоєм. Перга якраз і великий має вміст вітаміну В, групи вітамінів В. Якраз звідси появляється велика кількість вітамінів В. Тобто, якщо вирощувати личинку, брати для цього личинку старшого віку, яка вже споживає пилок, кашку таку з пилком, то ми отримуємо продукт, в якому велика кількість вітамінів групи В. Проте цей продукт тут не показано, тут нема. Це те, що я показую, те, що відомо сьогодні було до нас, сьогодні, до вчорашнього дня, щось було відомо. Вітамін має вітамін І групи, не вітаміни групи, а вітамін Д. Прошу далі. Але, коли ми почали займатися, більш детально почали аналізувати цей продукт, на що ми звернули увагу? Що у багатьох учених продукт, цифри, отримані дані, суперечать один одному.
Не вказано, тобто подивіться, різнобій страшенний, як і в гормонах, так і в будь-яких речовинах, велика різноманітність, не сходиться, щось не сходиться. Ми вирішили перевірити, що ж є там, чи так це дійсно насправді, чи щось там просто хтось у когось десь якось. Прошу. Для цього ми відібрали гомогенат і подивилися на нього не з призми, як сам продукт, так і як є. Ми попробували його розділити і задалися питанням, чи можна з одного і того самого продукту отримати два. І виявляється, що коли провели хроматографічні дослідження цього продукту, в першому варіанті, коли використали личинок молодого віку, ми отримали, наприклад, жирних кислот, ми отримали 22 жирні кислоти, дві з яких не вдалося ідентифікувати. І серед них була така ізопальмітинова жирна кислота, якої не було у личинках старшого, коли ми використовували личинки старшого віку. Тобто, вже на перший погляд, ці два різних продукти, ми тільки скоротили тривалість вирощування личинок. Прошу далі. Коли далі ми почали більш глибше досліджувати цей продукт, ми спостерігали таку річ, знайшли таку річ, що тільки на жирних кислотах, кількість їх у личинок, які отримують від молодшої групи, ми використовували, жирні кислоти, кількість їх була більша, ніж у старшому віці. Звичайно, не всіх. Наприклад, якщо взяти стеаринову кислота, то у старшому віці її було більше. Це свідчить про те, що, що стосується стеаринової кислоти, ще раз підтверджує, що личинка споживає пилок, і тоді цієї кислоти більше. Що це нам дає? Що це нам дає, як пасічникам дає, або фармацевтам, що це може давати? Будь ласка, далі. Ми можемо, аналогічна ситуація була і в амінокислотах. Личинки молодшої групи, в личинках молодшої групи, зокрема, таких, ви бачите, виділено, наприклад, лізоцину, можна сказати, було в кілька разів більше, на 70% було більше, ніж у старших групах. Часто пасічники для виробництва трутневого гомогенату беруть личинки старшого віку, тому що біомаси більше. Але кількість біомаси не відповідає якості цього продукту, і ми самі себе дуримо. Але це не... Прошу далі. Це в графіку далі. Але це не означає, що та кількість продукту з тої старшої личинки, вона гірша. Коли дотепер традиційно виробляли гомогенат з личинки старшого віку, часто навіть зустрічаю, що можна брати навіть лявочок. Звичайно, що біомаса буде більша. Але на сьогоднішній день своїми дослідженнями ми говоримо, що з одного і того самого продукту, відомого трутневого гомогенату, можна отримати два продукти. Від личинок молодшого віку, і якщо поверніть, будь ласка, назад. Ще назад. Ні, ви вперед йдете. Вперед, ще назад. Зверніть увагу на оці три кислоти. Ми якраз у личинок молодшого віку кількість жирних кислот, які відносяться до групи омега-6. Молодшого це до якого? Там подивіться, 5-6 діб, там 5-6 діб. Набагато більше. Група омега... Будь ласка, тепер вперед до того слайду, де було. Я ще раз назад. О. Що нам це дає? Ми сьогодні можемо з одної тої самої сировини, скорочуючи, працюючи лише з одним фактором часу, отримувати різні продукції за кількісним, якісним, біохімічним складом. Наприклад, 5-6-денні личинки мають групу омега-6, того, чого немає у гомогенаті, він є, але в меншій кількості, за традиційною технологією, там 7-8 діб. Це має колосальне значення для фармацевтів. Тобто не потрібно виробляти велику кількість, не гнатися за кількістю. Якщо ми вже знаємо, що на якому періоді скільки чого є, ми можемо спрямовано виробляти той чи інший продукт. Якщо нам потрібно амінокислоти лізину більше, то ми вже знаємо, що потрібно. Не потрібно брати личинки з 7-8-денного віку, а краще використовувати 5-6-денного віку. Як це з точки зору фармації і урізноманітнення пасічницької продукції? Це хорошо. З одного продукту ми можемо 2, 3 і 4.
аналогії як мед. Мед може бути соняшниковий, акацієвий і інші продукти. Так само може бути і з гомогенату трутневих личинок. Тільки на одному цьому прикладі показую. Де його ми можемо ще використати? Ми його можемо використовувати в себе на пасіці. Це первокласний продукт, який стимулює розвиток бджолиних сімей. Я тут хотів би теж висловити вдячність Василю Степановичу Барабашу і Володимиру Антоновичу за їхньої підтримки в 2015 році, прошу перепрошувати. Була сформована, я зараз буду швидко, але не все вам сьогодні покажу, але більшість покажу іншого разу, бо сьогодні не можу всі дані вам, не маю підтвердження від колег, що можу вам всі публічно давати. Але в 2015 році була сформована група вчених, яка ми займалися, це більше переважна кількість вчених з Пенсильванії, інших куточків Америки, і в тому числі я, які займалися ДНК-дослідженнями наших, в тому числі наших бджіл, стосовно вірусних захворювань. І я тільки короткий вам меседж такий покажу, що вдалося вже на сьогодні, я можу говорити. Прошу. Ну, тут я хотів показати якраз, може хтось згадає, у когось на пасіці були, відбирали проби, ми об'їхали більшу частину України, відбирали проби меду, бджіл, прополісу, всього, що є, можна було відібрати. Прошу. Ці зразки були в лабораторії в Сполучених Штатах Америки оцінені, проведені дослідження. Далі. Дійсно, ми знайшли, що, але я зупинюся, в цій оцінці не тільки були бджолині сім'ї, жмілі, осмі і такі інші, всі запилювачі. Ми оцінювали, роботу проводили на п'яти континентах. Далі. Це самі свіжі дані, далі на цьому зупиненні. Але тут хотів би зупинитися. Щодо вірусів. Шановні колеги, зверніть увагу, таким маленьким, насправді тут вся Україна в зрізі, але отут, де Україна. І кількість оцих кружечків – це віруси, насиченість вірусами. Тобто кількість вірусів. Якщо взяти, от, наприклад, Сполучені Штати Америки, які були, да? Подивіться наскільки. Ми часто говоримо, бджоли зникають, ще якісь там проблеми. А це набагато на сьогодні ми набагато пішли вперед, і ми знаємо, що більшість проблем від вірусів. На що я хочу вам звернути увагу? Зверніть, будь ласка, от Україна. Бачите, скільки? Яка концентрація? Вони є. Віруси є завжди, скрізь. Але на 15-й рік, коли ми робили зріз, то їх не було стільки, як отут. Отут використовують всі різноманітні. Прошу, що дає можливість поштовху до цих вірусів, в тому числі багато. Перша це кліщ. Звичайно, що кліщ. Кліщ це бджолиний вампір, який через гемолімфу передає віруси захворювання. І ми маємо ті картини, наприклад, в минулому році дзвонять до мене пасічники із Житомира з різних куточків України, характерно щось таке трапилось, не знаю, типу гнилець. А насправді не гнилець, це вірусні захворювання, які спричиняються вірусами. Я трошки зараз покажу більш детальніше, на наступний раз більше буду мати інформацію, можливість просто вам дати. Зараз не можу просто говорити, не маю підтвердження всіх авторів, всіх, що можу публічно говорити. Прошу далі. Ну, ви часто спостерігаєте, можливо, часто спостерігали, можливо, дай Боже, ні, крила малі, так? Ми часто грішимо, що це що? Кліщ заїв. Насправді це кліщ заїдає, але не кліщ сам по собі заїдає. Кліщ разом з вірусом – це вірусне захворювання. Це вірусне захворювання вже. Прошу далі, буду швидше пришвидшуватися. Є вірусні захворювання, вони в нас є. Це дорослих бджіл, розплоду. Ви їх часто можете спостерігати, можете не спостерігати. Може хтось грішить завжди на гнильці, але не стільки гнильці, як віруси. Прошу далі. Одні з основних причин, чому можуть бути вірусні захворювання, це неконтрольоване переміщення. Я навіть не беру за породи, ввезення. Самі можете аналогічну ситуацію зробити таку, якщо ввезення чогось кудись,
а навіть з одного, грубо зараз говорю, з одного міста в інше місце, перевезення чогось, то місцеві краще. Тому що вони на цьому місці вони кращі. Тобто, неконтрольоване переміщення бджіл, а в нас пасіки кочують. Ота картина, може, те, що я показував, вона може помінятися. І отой маленький кружечок буде стане, може стати у великі круги. І друге це... Прошу далі. Далі. Ще далі. Ну це дикі запилювачі, зупинятися. Запилювачі бджоли просто я показую, що вони хоч різні. Різні бджола. Кожна бджола по-різному пристосована до своєї місцевості. Не потрібно придумати велосипед. Лише тільки подивіться на ці графіки. Якщо використовувати різні ці самі породи бджіл, вони по-різному навіть входять в стан роїння, доходять до своєї піку. Далі. Тоді, коли наша, наприклад, наші породи, для наших порід характерний період отакий от, вони ефективно використовують не просто медоносну базу, але і мають імунітет, уже природній імунітет мільйонами років сформований в цій місцевості. Я тільки зараз говорю про віруси, про розведення, то вже буде інше. Далі. Давайте далі пропустимо зематоз. Тут і можна про незематоз говорити. Далі. Кліщ. Ще раз про кліща. Зверніть увагу, особливо дуже у вірусних, при вірусних захворюваннях на сьогоднішній день не жодного ефективного препарату не розроблено. І пасічники неправильно роблять деякі, або початківці починають з антибіотиків. Так, як і кому старше. І тоді мають проблеми із реалізацією своєї продукції, прямої продукції меду. Я просто хочу вам показати, тільки знаючи біологію кліща, подивіться, як розвивається наша бджола, і паралельно розвивається вулику кліщ. То от якраз у цьому періоді, серпень-вересень місяць, коли бджола йде вже в зиму, чисельність бджолиної сім'ї зменшується, а чисельність кліща збільшується. Тому не потрібно пхати всяку хімію у оцей от період, а кліща максимально об'єктивно отут от знімають, в оцей от період. І тоді у вас проблем не буде. Менше, вірніше, їх буде. Прошу далі. Давайте далі. Це за віруси, це все зрозуміло. Це що хотів показати? Ну, віруси. Далі. Є така теж у нас картина. Мішечкуватий розквіт. Далі. Ще далі. Тобто, на сьогоднішній день жодна пасіка не захищена від більшості захворювань. А тим більше при такій концентрації і міграції з кочівлями. Ми повинні бути готові до цих викликів. Далі. На сьогоднішній, повторюю, лікування ефективного немає. Є такі препарати. Ендоглюкін, бактеріальна ендонуклеаза, російський препарат, хоча і в нас теж випускали. Європейські препарати шалено дорогі. Тут немає, не показує, але харківський теж непоганий препарат, і досить хороший препарат. Апізан. Апізан. Да? Ну, можливо, апізан. Харківський туди. Харківський, так. Да. Сиворотки крові. На що націлені всі ці препарати? Якщо ми щось не знаємо, то ми за те повинні платити гроші, правильно? Тоді можна використовувати ці препарати. Але в нас насправді, щодо вірусів, це я показав, у нас є вже цей препарат вдома, свій. Можна ще раз. Це знову трутневий гомогенат. Повертаюся до трутневого гомогенату. Використання трутневого гомогенату в підгодівлі бджолиних сімей в концентрації 10% протягом 12 днів стимулює імунітет бджолиної сім'ї. Покращує продуктивність бджолиної сім'ї, сприяє розвитку весняному і нарощуванню сім'ї на зиму. І це дешевий препарат, який кожен у вас є, і не потрібно його десь купляти в когось, який стимулює. Бо при біологічних препаратах, якщо ми беремо квітковий пилок, в когось купити кандій, це є загроза перезараженням своїх бджіл. А так, з вашої своєї ж пасіки, свій препарат і свій же вулик. У мене все, якщо якісь питання, будь ласка. Розкажіть поподробніше про це останнє, що ви кажете, що це не розглядає, на своїй партії як примінити.
До лікування, якщо ви використовуєте сім'ї, які 10%, ну, 10, робите розчин, не розчин, а трутневі гомена, додаєте до, якщо ви готуєте сім'ї на зиму, іменно нарощування, додаєте до того, якщо ви стимулюєте штучно, так? Додаєте до корму. Якщо якісь, якщо ви, у вас є, наприклад, не дай Бог, якась предпосилка до того, щоб бджоли захворіли, і у вас є якісь клінічні ознаки вже чогось, то сім'ї потрібно просто берете знову 10% лікувальний сироп робити, сироп, один розчин, одна частина цукру, одна частина води, і додаєте туди 10% трутневого гомогенату. Лучше, так, можете робити будь-який, будь-який. Я не, вибачте, я не хотів зараз, щоб у вас враження склалося, що той що трутневий гомогенат від личинок старшого віку, він гірший. Він не є гірший, він просто є інший. Можливо, комусь той краще, тому той краще. Але в будь-якому випадку це є стимулятор. Я вас перепрошую, це можна, якщо є якісь клінічні ознаки, цього можна так приміняти на весні, літо? Абсолютно, без шкідливих, без ніякої хімії, і ніколи вас ніхто не чує, ніякий аналіз не покаже, що ви туди щось неправильно попали. А підформки скільки? 21 день чи як? Мінімум 10-12 днів. Кожен день? Кожен день, якщо стимулююча підгодівля 300-400 мг. Кожного дня, щоб вони її виїдали, щоб він там не закисав у тебе котру. Як його зберігати? Морозильці. Найкращий, найдоступніший для вас, для нас всіх спосіб – це заморожування. Скільки може заморожувати? Продукт не є стабільний. Найкращий продукт – це висушений ліофілізованої сушки. Ліофілізованої сушки. Сухий. Чим довше зберігається, він не є стабільний, не можу зараз вам сказати. Я вам, давайте так, через скільки ще приїду, покажу більше. Ми зараз тільки почали цим займатися. Але продукт не є стабільним. Чим довше ви його тримаєте в холодильнику, pH міняється, його потрібно стабілізувати. Стабілізувати його можна на момент отак раз, це висушити в ліофілізованій сушці. І то він не є ще стабільним. З ним потрібно ще працювати. А консервація не є? Ні. Якщо зараз на зараз, так. Спиртом з горілкою так, можна цим займатися, але ви втрачаєте, що ви потрібно розуміти, що ми щось втрачаємо, а щось набуваємо. Тобто весь біологічний комплекс, він має бути свіжий, заморожений. Але це краще, ніж нічого. Можна сконсервувати його спиртом, це буде краще, ніж мед. Однозначно. Місяць може стоять чи ні? В якому вигляді? Морожене. Можна. Я би казав, я казав до півроку, але я ж сьогодні не готовий вам сказати точно, тому що я зараз скажу неправду. Воно лікує, чи все-таки стимулює захисні сили бджоли? Є ще запитання. А на сайті десь можна читати цю інформацію? Давайте, зараз у мене оці всі дослідження, що зараз я вам розказував, вони ще десь місяць часу, і вони будуть у мене на моїй сторінці Facebook будуть. Ага. Зараз я не можу публічно вам. Так, все, що їх не ставлю.